На урочистості з нагоди Дня захисника України, які відбувалися на майданчику перед кінотеатром імені Шевченка, завітав шестирічний Даниїл Кузьмінський. Хлопчик навчається у першому класі. На свято прийшов з батьком військовим. Ти знаєш, яке сьогодні свято? День захисника. Захистять Україну. Коли я виросту, я хочу стати військовим. Своє вміння сьогодні демонстрували 44 прикордонники почесної варти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. За словами начальника курсу факультету охорони та захисту державного кордону, командира почесної варти, підполковника Олександра Шенька, вони часто беруть участь у різноманітних офіційних та урочистих заходах. Це окремий підрозділ, який завжди залучається до офіційних заходів. Ми залучаємося в офіційні заходи Державної прикордонної служби. В цьому році ми якраз були в Києві на урочистих заходах з Дня Незалежності. Саме вони представляли Державну прикордонну службу, саме цей підрозділ. Хмельничанам прикордонники показали вміння володіння зброєю у композиції на захисті кордонів. Курсант 4-го курсу факультету охорони та захисту державного кордону академії та член роти почесної варти Олександр Кондратєв каже, до кожного заходу тренуються щодня протягом місяця. Продемонструємо злагодженість нашого підрозділу, яка завжди у нас на високому рівні. Буде продемонстровано герб України і по контуру державний кордон України, карту України. Виступ роти почесної варти тривав близько 7 хвилин, впродовж яких курсанти показали свої вміння та навички злагоджено працювати. Хмельничани віддали шану загиблим воїнам хвилиною мовчання. Потім свято продовжили танцювальні та вокальні колективи міста. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.